Нещодавно у французькому місті Шалон-сюр-Сон завершився 92-й веселий карнавал. У міжнародному музичному фестивалі взяли участь кращі військові оркестри з Німеччини, Нідерландів, Франції, Бельгії, Чехії, Італії, а також колектив Чернігівського військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Наші музиканти виконали твори українських і зарубіжних композиторів, козацькі пісні та зачарували публіку запальними танцями. Артистам балету надали почесне право винести державні прапори країн-учасниць на головну сцену міста під час відкриття карнавалу. Майже кожен куточок Шалон-сюр-Сон нагадував середньовічне місто. Вулиці заполонили перевдягнуті у казкові та історичні персонажі мешканці. І зовсім юні, і досить поважного віку. Подивитися на яскраве шоу прибули більше 10 тисяч прихильників зі всієї Європи. Найбільша увага була прикута до українських військових, які вразили глядачів своєю майстерністю та креативністю під час виконання номерів. Початок нашого шоу – це музика до опери «Тарас Бульба», увертюра «Тарас Бульба Лисенка». І уявляєте собі, звучить така військова, ну не військова, а така, скажімо, досить така агресивна музика. І виходять козаки з шаблями і починають робити шоу. Представники кожної з країн-учасниць грали на музичних інструментах, демонстрували танцювальні та акробатичні номери. Головна сцена фестивалю була розміщена у спортивному комплексі «Колізей». Виходять на сцену всі оркестри і грають один твір. Цей твір один, який звучить різними, скажімо, мовами, але за допомогою музики він об'єднує всіх. Люди встають, починають співати. І є таке, знаєте, як от об'єднання Європи, об'єднання сердець і душ. І на репетиції до нас підійшли організатори і кажуть, а дозвольте, ваш балет буде виносити всі прапори всіх країн. Для українських музикантів це була гарна нагода не тільки обмінятися досвідом із провідними оркестрами Європи, а й збагатити власний репертуар.